Слово Путіна нічого не варте. Кримська окупаційна влада почала чи то відверто тролити, чи то просто через недолугість власну ігнорує вказівки головного кремлівського розпорядника. Півтисячі цивільних автомобілів сьогодні простоїли в черзі на Керченську паромну переправу з боку Таманського півострова у той час, як на паром вантажили темно-зелені фури. Російські туристи, які нині таки наважуються їхати до Криму, вимушені по 10 годин простоювати в чергах, поки військові, минаючи з Праги до відпочинку співвітчизників, займають місця на переправі. Щонайменше два пароми сьогодні замість відпочивальників перевозили в Крим самі армійські вантажівки. Це при тому, що на початку травня всі вантажні перевезення через Керченську протоку Путін заборонив, залишивши можливість користуватися паромом лише цивільним громадянам, передовсім туристам.